Пані та панове, рахунок нічийний 1-1. І наступний, не менш інтригуючий двобій у ваговій категорії до 69 кілограмів. У синій кутрингу запрошується боксер команди «Китайські дракони» Тайшер Таксі Маймайті. Червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Олег Зубенко. У синьому куті рингу боксер команди «Китайські дракони». Йому 22 роки, зріст 180 сантиметрів. Бронзовий призер чемпіонату Китаю 2014 року. Для китайського боксера сьогоднішній поєдинок стане дебютним у змаганнях WSB. Тайшер Таксі Маймайті! Червоному куті рингу боксер команди «Українські отамани». Йому 22 роки, зріст 176 сантиметрів. Майстер спорту міжнародного класу. Переможець та призер багатьох міжнародних турнірів найвищої категорії. Фіналіст чемпіонату України 2014 року. Отамани з Херсону Олег Зубенко! Рефері в ринзі. Валерій Бандалак, Молдова. Окей, зачем? Куда? Могло бути на одного. Ну що ж, бій номер 3 у сьогоднішнього вечора. Нагадаємо, це 10-й тур 5-го сезону всесвітньої серії боксу. Вагова категорія 69 кілограмів. Ну і наш боксер на ваших екранах, Олег Зубенко, в суперниках В'ячеславе. Ну я спробую, хай ШР таксі мої маїті. Все ж таки 1-1 у нас з Сергієм Брильом. Я вимовив це прізвище, але в останнє будемо його називати суперник. Да, ну и так даже внешне. Этот парень из Китая, Хай Шаэр, не очень похож на китайца, он больше где-то на узбека, и там действительно есть какие-то корни. Течет в нем не только китайская кровь, один из тренеров китайской команды тоже с такими же корнями. Но в целом ребята с китайским паспортом. Ну, це головне, ти знаєш, прізвище, не прізвище. Але ми вболіваємо за Зубенка. 1-1 зараз за рахунком після перших двох двобоїв. Зубенко це розуміє, він розуміє, що зараз будь-що треба робити 2-1. І суперник левша. Наверное, нужно время Олегу,
приноровиться к оппоненту, найти слабые стороны. Зубенко, несмотря на поражение, которое он потерпел в предыдущих боях, действительно боксер с хорошим потенциалом, многое умеет в ринге. Вот чего ему не хватало, это опыта. Теперь он у него есть. Да, и соперник, в принципе, такой, которого может проходить украинец. Быстрые руки у китайца. Позволяет себе боксировать, как мы видим, с опущенными руками даже. Олег более собранный. Так, перший раунд, на відміну від Олега Прудкого, дуже так спокійно, впевнено і, ну, можливо, сказати обережно про Олег Зубенко, але ми пам'ятаємо, як Прудкий завівся у 4-5 раунді. І знову ж таки, будемо казати про невпевнений перший раунд попереднього нашого отамана Олега Прудкого, про якого, за яким будемо слідкувати, вболівати. Він класний боксер, але трошки обережнішим треба бути у ринзі, нікуди не поспішати. Ось цей таксі Маїті. Суперник вже видно не з легких. По-перше, ми бачимо, він шульга. Але як Зубенко вторг суперника працює. Хороший такий напряжений перший раунд. Оба суперника мали успіх. Даже вот на повторах ми бачимо. Ударом на удар відповідають. От трошечки, так? І було б ще липу привіт від України Китаю. Ну, там практично і пройшов такий удар по челюсті. Олег преимущественно работает круговими ударами, любит боковые. Десь середню дистанцію. Вполне заслужено дають судді перший раунд українцю. Так, 1-0 за раундами. Попереду ще 4 раунди. Не відступати назад, іти вперед має Олег Зубенко. Не відпускати цю перемогу. Хоча подивимося, він змушує суперника працювати другим номером. Хоча, знаєш, так, за першим раундом, у початку другого раунду якось не впевнено, якось другим номером працює цей таксі Маїті. Таке враження, що йому легше якраз працювати першим номером, що він зараз і намагається ось переламати Зубенка і бути активнішим за українця. Подскользнулся немножко, потерял равновесие китаєць. Плохий удар, тяжелый по корпусу от українця еще. В чем преимущество украинца? Это, конечно, в мощи, в силе удара. Он сейчас разошелся не на шутку. И удар за ударом саживает соперника. Лише один пропустив, але як завівся наш Зубенко, не трошечки дотиснути суперника і може це зробити Зубенко. Хоча зараз так китаєць цими ударами подалі відганяє нашого фіналіста чемпіонату України 2013 року. Ну і призера України 2014 року. Зубенко так само молодий спортсмен, який лише починає свій шлях у чоловічому боксі, будемо так казати. Серйозна школа для нього цей сьогоднішній поєдинок і дуже непростий суперник. Да, оба молоді, по 22 роки ребятам. Рост теж одинаковий, по 1,80 м. Ну а на зважуванні наш Зубенко показав вагу 68 кг 800 грамів. Той час, як на 400 грамів легший, якраз суперник. Аперкот проходить від китайця. Дуже неожиданно. Аперкоти ще не пробивав китайця в цьому поєдинку. А вони у нього є в арсеналі. Треба бути внимательним. Зараз Зубенко. Він багато прячеться за блоком. Но за аперкотами нужно следить.
Ну, ти знаєш, не так вже і легко дихає. Якраз суперник щось так покидає перед собою по три удари. Все вони. Всі вони, ну і так, атакою не зараховуються. Жодного влучання. Ну а тут Зубенко двіючкою. Першим ударом розкриває суперника. Ну а як закрутив удар лівою рукою? Там да, не просто прямий і не аперкот, а така у нього такий радіус був, що і не вгадав. Китаєць, та й просто, здається, не побачив цього удару. Как только забывает на работу корпусом, как, в общем-то, и прутки, да, тут же пропускает удары украинец. Ну, тут, наверное, можно посоветовать нашим ребятам больше смотреть бои наших лучших боксеров. Ну і Усик, Ломаченко, от вони знають, як працює на ваших екранах нашої національної збірної України з пляжного футболу Євген Варениця. Так само сьогодні слідкує за збірною України, але всесвітньою серією боксу. Ось сьогоднішнє згадування наше про вчорашні футбольні перемоги. Да, дуже хотілося б, щоб наша команда сьогодні продовжила победную серию Украины и порадовал нас сегодня тремя баллами. Напомним еще раз, 1-1 пока что счет. Есть. Второй раунд за нами. Зубенко выигрывает эту трехминутку. Все хорошо. Хотя, будем откровенны, она была более тяжелой, нежели первый раунд. Так, досталось и ему. Активизовался китаец, так само пошел вперед, ну и... Так, может принести певні несподіванки цей Шульга из Китаю, це лева рука. Бачимо, что потужна. Я думаю, взагалі... Получает замечание Зубенко, хотя, как по мне, было все по правилам. Допустимо пробил левый боковой Зубенко. Там сам немножко соперник развернулся, хотел уйти из канатов, но поймал его украинец. Ну, а если китаец начинает работать первым номером, начинает вырывать, я так понимаю, эти раунды. Такси мои, мои. Ну, если бы было прозвище у этого китайского боксера, то, наверное, оно было бы такси. Ну, так проще, да? Ну как. А с английского пишется одинаково прозвище, так? И прозвисько, яке бы было. Так, не зупинятися. Головне завдання зараз для Зубенка. Ось так розгойдувати, не зупинятися на середній дистанції, тому що тут може дістати суперник, гойдати, пірнати, гойдати корпусом. Ось цей маятник робити, який він робив перші два раунди, але не зупинятися. Спробувати на зустріч, тому що тут зрозуміло, китаєць кинувся вперед, а тут одразу ж зупинився. І дуже важко зараз дихає китаєць. Уже який раз залишається на ударній дистанції нашого атамана. Китаєць з опущеними руками. Я все ждав, ну коли ж начнет работать Олег. И он начал это делать. И как результат мы видели, роскошные боковые с двух рук прошли по цели. Китаец сейчас забывает о защите, абсолютно опустил свои руки. И нужно Зубенко этим воспользоваться. Так, хвилина до завершення, будемо навіть так казати, третього раунду. Попереду, по-перше, ця хвилина та ще й два раунди. Ще раз так дістати суперника, щоб він загойдався. Можна дійсно закінчувати достроково цей поєдинок. Чи здасться це зробити Зубенко? Розуміємо, що і в нього сили не безмежні. І так, як він вкладається в удари. Але ну також слід сказати, що дуже багато ударів якраз приходять в ціль. Пауза, там у нас шнуровочка. Нужно поправить. Ну, ти знаєш, це більше зараз на користь китайцю було подихати ці кілька секунд, тому що знову Зубенко кидається на суперника. Поки що блок не може, не підкручує кулак, ну а тут не розраховує дистанцію. Так що воно махнув від потилиці до потилиці, якби влучив. Дивились би ми на горизонтального китайця.
Ух, хорошо, справа попадает, даже немного пошатнуло, мне показалось, китайца. А с двух рук достаточно мощные удары украинца, если они пробиваются вовремя. Ну что, этот раунд еще более уверенно выигрывает, как по мне, украинец. Так, із запалом, із характером у хлопця все дуже добре. Я про нашого Зубенка, звичайно, ось цей удар. З-під плеча, будемо так казати, суперника, ну, неможливо, мабуть, і побачити, так, такий удар, ну, це не потилиться. Так, китаєць хотів пробити апперкот, достатньо откровенно. На ваших екранах Владимир Степанович Продіус, президент Федерації боксу України і також президент команди українських атаманів. Ну і наш спортсмен Олег Зубенко, який зараз все робить для того, щоб рахунок став 2-1 на наш ворог. Нагадаю, на даний момент 1-1. І за раундами, як ви бачите, 3-0 на нашу користь. Да, Олег Зубенко робить все, щоб вирвати цю перемогу. І таким образом атамани вже можуть вириватися вперед. Ну, не будемо забігати вперед. Так, тут же можна і казати, що спокійно може допрацьовувати Зубенко, просто набирати ці бали і доводити до логічного завершення всі 5 раундів, але думаю, що Зубенко кинеться вперед для того, щоб покласти суперника. Да, предпосылки есть, с учетом защиты соперника, с учетом удара Олега Зубенко, тут можно уравнить этого такси Маи-Маити. Идет вперед украинец, ну ему ничего не остается делать. Мы видим, китаец взял манеру работать вторым номером на отходах. Ну и эта хвилинка так само было трошки отдыхать Зубенко. Левой рукой пробивает через руку суперника Зубенко. Диво, блин, в ухо китайца. А, ну и слышим мы из угла нашей команды, 3-4 удара требует наши тренера. Действительно, серийной работы тут не хватает. Олег Зубенко на 1-2 удара реагирует. А китаец, только когда на контратаке пробивает украинец, тогда намного лучше. Китаец все-таки не так хорош в защите. Так, зробив він ставку на свою ліву руку, на яку потужний удар, але поки що Зубенко за рахунок своїх рухів, те, що не зупиняється в одній позиції, не дає китайцю хоча б раз влучно пробити по собі. І працює, в принципі, поки що безпомилково. Китайці не може підібратися до Зубенка. Та я відчув вже силу удару нашого українця, китаєць. Да, у Хайшера ми бачимо, вже не так багато сил осталось. Вполне можливо сказались ці пушечні просто удари по корпусу від українця. І, кстати, можна було б продовжувати обрабатувати туловище суперника. Хоч і відкрита, абсолютно відкрита голова у китайця, але не так легко на нього дотягнутися, ми бачимо, от по корпусу проще пробивати зараз українцю, який теж вже, по всій видимості, спитує чувство усталості. Треба боксувати ще один раунд. Ух, неприємно, правою рукою дістав Зубенко, китаєць. Да, неплохо на противоході поймав. Вилітає капа. У атамана. Так, у Зубенко і знову ці секунди будемо казати, мабуть, на користь більше китайців. Чай він завівся, так? От, я так розумію, не зупинили час. 7 секунд, здається, залишалося до завершення раунда. Ну что, где-то мы можем быть спокойны, наверное, за этот результат, за результат этого поединка в целом, но
все равно стоит остерегаться и быть осторожным. В таком же ключе доработать нужно украинцу. Хотя, понятное дело, хотелось бы, наверное, и досрочную победу увидеть. Тут все зависит, конечно, от того, сколько сил осталось у украинца. Так, гарний поєдинок від Зубенка, годі ще казати, від... Отак. Да, тільки один суддя віддав українцю, двоє інших віддали китайцю. Ну і не можна зупинятися у п'ятому раунді. Перш за все, вже вага така, 69. Думаю, ти погодишся, що може все завершитися без урахування того, що нарахували наші арбітри. Наші сьогоднішні арбітри, які, ну, претензій, так, мабуть, сьогодні немає. За ці три двобої, що ми дивимось. Да, ну, немножко странно, що віддали предыдущий раунд, ну, в цілому нормально. Тут китайцю нужно посылать, как минимум, нокдаун соперника, чтобы рассчитывать на победу. Да и то, наверное, этого не хватит. Вступая назад китаец. Я переслідую его. Нашел лежик. Да, удар не настолько сильный у китайца, мы видим. Он особо и не делает ставку на нокаутирующий удар. Старается больше быть быстрым и точным. Ну так и працював дуже потужно три раунди. Зубенко, я не натякаю на те, що надихався, так, за ці три раунди. Ми бачимо, він такий же рухливий, як і у другому, і у третьому раунді. Це, нагадаю, п'ятий раунд. На даний момент рахунок 1-1, виграв Асін Алієв і програв Пруткий. Зараз до своєї перемоги йде Зубенко, і дуже сподіваємося, що він зробить рахунок 2-1. Нагадаємо, нам сьогодні дуже потрібна перемога над Китаєм. Мінімум 3 победы из 5 нужно достичь, чтобы одержать общую, общекомандную победу. Мы уже говорили, что сегодня мексиканцы, наши преследователи, с большой долей вероятности выиграют у команды Алжира. Ну так, а между нами разница лишь в 1 балл. Да, и нужно помнить, что если бы у мексиканцев не было случаев... Опа, попускает левый боковой, тут сейчас пошатнуло не слабо. Китайца пытается развить успех Зубенко, но сбил этот порыв нашего атамана китаец, тоже там пробил неплохую атаку. 20 секунд до завершення як п'ятого раунду, так і всього двобою у ваговій категорії до 69 кілограмів. Володіє ініціативою наш Зубенко, який, здається, віддав лише у четвертому раунді, який віддомінував із 5 раундів 4. Ну все, на цьому завершується цей поєдинок. Да, з нетерпінням чекаємо, ну, кому ж подимуть. Ну і Алієв. Він руку на наших екранах. П'ятий раунд неплохо провел українець. Видим його успішні атаки. Ну а я закончу предыдущую мысль. Так вот, если бы мексиканцы по ходу этого турнира дважды не выходили в ринг, два боксера там по разным причинам не вышли в ринг, с них сняли 2 балла. Так вот, если бы этих инцидентов не было, то мексиканцы бы еще занимали третье место, они бы нас опережали. Ми вже бачили таке із Великою Британією, так, коли нібито зняли свого суперника, ну там медкомісія. Тут вже такі, тут вже люди рахують рейтинги щодо ліцензії на Олімпійські ігри. Да, і, кстати, добили своєго британця, не помогли і своєму сусіду із Ірландії, ірландському боксеру Патріку Бернсу вийти на перше місце в рейтинге в этой весовой категорії 49 кілограм, а там тільки одна ліцензія розігрується. И таким образом наш атаман на второй позиции с 23 баллами. Его лишили возможности добыть 5 баллов.
так как в таких случаях, когда соперник не выходит в ринг, получаешь за победу просто 3 балла. А если в бою ее получаешь победу, там уже 5 баллов. Ну такі хитрощі, які мають місце. Так і ходіть. Ну ви чуєте, як жартують наші тренери, так і будеш ходити, поки важко зняти перчатку з рук Олега Зубенка. Ну потужні удари, що не знімається, так? Та там все утрамбувалось, видно. Об голову суперника. Чи дійсно вкладався в удари Олег Зубенко. Ну і тут, збігаючи трошечки наперед, хочемо сказати, ось людина, яка буде вкладатися з першого удару, це наступний. Це Олександр Хижняк. Хоча давайте дізнаємося рахунок двобою номер 3. 49-46. 49-46. 50-45. І... 2-1, шановні друзі, Зубенко приносить нам перемогу, виводить українських отаманів вперед. Ну а ми будемо чекати Олександра Хижняка, який може принести нам такі бажані 3 бали у сьогоднішньому вечорі. Ну дякуємо, Зубенко, дійсно за класний бій і за цю перемогу. Вона була зараз дуже і дуже важливою. Да, ми його поздравляємо. Наконец-то він держав дуже нужну для себе победу. 2-1, ми вириваємося вперед і чекаємо ще 2 поєдинка. Далі у нас більш тяжелі ребята Хижняк і Шевадзуцький. Оставайтесь з нами. Ще раз хотілося б бути вдячними нашим.